погодилися змінити Мінські угоди, однак лише якщо ці зміни Україна розроблятиме спільно із так званими експертами від бойовиків ОРДЛО. Так заявив прес-секретар російського президента Путіна Дмитро Пісков. Фактично, такою заявою Кремль вкотре штовхає українську сторону на прямі переговори із бойовиками, підконтрольними Путіну, а це неможливо. Нагадаю, на нормандській зустрічі минулого тижня президент України Володимир Зеленський наголосив про неможливість виборів в окупованих районах Донбасу без контролю над українським кордоном, як було передбачено Мінськими угодами. Українського президента підтримала канцлер Німеччини Ангела Меркель, однак Кремль відмовився передавати захоплений кордон Україні.